В ефірі інформаційний дайджест ЧСН «Постфактум». Ключові теми останніх 7 днів. Владу на місця у Чорнобаї вже відчули вигоди децентралізації. Тут не чекають субвенцій. Гроші необхідні на переобладнання котельні, проведення енергоощадних заходів у поліклініці, райлікарні, закупівлю дороговартісного медостаткування з'явилися в місцевих скарбницях. Виконати усі пункти соціально-економічного розвитку вдасться саме завдяки кооперації бюджетів, переконували губернатора очільника краю. Ця котельня працює лише перший день. Топлять відходами деревини райлікарню, поліклініку і кілька прилеглих житлових будинків. Минулого сезону тепло виходило за дороге через газ, на який витрачали в рік 1,5-2 мільйони гривень, відзначає голова райдержадміністрації. Тому в програмі соціально-економічного розвитку району одним із пріоритетів було переведення бюджетних установ на альтернативні джерела палива. Коли гігакалорія на газу у нас доходила до 2600 при максимальній вартості газу, на сьогоднішній день ми прорахували, що вартість гігакалорії на вугіллі, яке, до речі, ми беремо також в Черкаську, в Катеринопільському районі, беремо буревугілля, то у нас вартість гігакалорії буде коштувати близько 1000-1200 гривень. У райлікарні голові облдержадміністрації насамперед показують відремонтовану експрес-лабораторію відділення інтенсивної терапії. Оце от умова, це ті можливості. Дуже старанніше, що не було зручно. Ткаченко принагідно цікавиться планами медиків і висловлює своє бачення перспектив галузі. От в районі лікарні яке обладнання повинно бути? Я хочу сказати, що саме перше – це діагностичне. Щоб людина прийшла і поставити діагноз. От я кажу, МРТ повинно бути? В районі? Нічого, я думаю, це більше… А я вам скажу, а от таких закладах, як більше європейських, ідеальних, людина приходить відразу, як кажуть… КТ і МРТ там апендицит не роблять, апендектомію поки на КТ не підтвердять, бо там судові процеси… Ідеальні, так. А перед нами такі завдання стоять. Окрім котельні, в проєкті енергоощадності медзакладів Чорнобая – сучасні вікна. У поліклініці їх замінили 80 на 200 тисяч гривень. На черзі – дитяче відділення. Придбали добротні вікна ще на 90 тисяч гривень. Встановлювати почали цього тижня. У поліклініці Ткаченку також показують сучасний УЗІ-апарат. Він вартує 850 тисяч гривень, придбаний завдяки бюджетній кооперації. Господарі кабінету кажуть, за день тут проводять діагностику 40 пацієнтам. Бо ж до Черкас і Києва далеко, а це обладнання нічим не гірше, ніж в обласних і столичних клініках. І це можливо стало тільки дякуючи тому, що дійсно кошти стали залишатися в місцевих бюджетах. У сільських бюджетах, сільських, селищної ради. Так оці всі проекти, які ми на сьогоднішній день проводимо, то левова частина коштів на них виділяється сільськими радами. 54 проекти поліпшення інфраструктури міста впродовж місяця подали черкасці до програми громадського бюджету. Нагадаємо, черкаси – одні з перших в Україні запроваджують демократичну форму у розподілі бюджетних грошей. Проекти, які підтримує своїми голосами найбільша кількість людей, будуть реалізовані впродовж 2016 року. Окрім Черкас, такий же проект випробовують у Полтаві та Чернігові. Це стало можливим завдяки підтримці фундації Паусі. Пісок, грязь і пиль. Стоит три детских учреждения. 15-я школа, детская поликлиника и вторая детская поликлиника. Это полностью характеризует нашу городскую власть, отношение к детям. Черкасець Володимир Климов більше десятка років мешкає по вулиці Вербовецького. Каже, про благоустрій тут мріють давно. Розбита дорога, жодних газонів, через куряву від стихійних стоянок дихати нічим, скаржиться чоловік. Каже, звертався до чиновників. Втім, це ніяк не змінило ситуацію. Про програму громадського бюджету Володимир Климов не чув, але проект благоустрою саме цієї ділянки охоче запропонував би. Ну, от цю ж грязь можна, мабуть, облагородити якось, да? Положити плітку. Замостить, в крайнем случае, булыжником, если нет денег. Вот. Сделать загородку, посадить деревья, в крайнем случае. Два варианта. Или машины они будут ставить все возле Новуса, это недалеко. А здесь засадить деревья. В два ряда это было бы культурно. Защита от пыли, вот, поликлиники. Или же сделать автостоянку. Упродовж місяця, починаючи з 15 вересня, кожен житель Черкас мав змогу запропонувати свій проект для поліпшення інфраструктури міста. Пропозиції, які подолають усі етапи погодження, винесуть на голосування з 1 по 14 грудня 2015 року. Загалом містяни запропонували 54 проекти.
Програма прийнята до 2019 року, з 2015 до 2019 року, на 5 років. Тобто починається в цьому році, у нас 15-му проходить відбір проєктів і голосування. В наступному році будуть реалізовані проєкти, але в наступному вже буде одночасно і реалізовані проєкти, які голосувалися в цьому році, і буде проводитися голосування за проєкти, ну, звичайно, відбір, подача, відповідно, які будуть в 2017 році. Проєкти приймали у друкованому варіанті, а також через інтернет. Для цього на сайті Черкаської міськради створили рубрику. Онлайн-сервісом скористалося лише 30% учасників. Під час подання проєктів найактивнішою виявилася молодь. Проєкти, які підтримує своїми голосами найбільша кількість людей упродовж 2016-го, має втілити міськрада. На це в бюджеті Черкас передбачено 5 мільйонів гривень. Голосувати за ту чи іншу програму черкасці будуть по-новому – через систему ID. Банків. У вас є картка одного з цих банків, тобто ви вже там авторизовані, да? Підтвердження особистості, є інформація про вас в цій системі. Ми використовуємо цю систему, тобто ми запитали, чи можемо ми це використовувати, нам відповіли так, що це реально, що це можливо, для цього вона і створена. Для чого нам потрібно? Щоб ми розуміли, що ця людина реальна, тобто вона існує, ідентифікувати. Да. Що вона проживає або має відношення до міста Черкаси, і що вона проголосувала один раз. Черкаська гімназія номер 1 увійшла до четвірки українських шкіл учасників проєкту «Збережи енергію». Це програма Асоціації енергоефективні міста України та Гете-інституту в Києві. У межах проєкту німецькі фахівці навчають юне покоління українців економити. Це енерговалізка. Тут прилади, які працюють на сонячних батареях, пристрої для вимірювання кліматичних даних приміщень. Завдяки їм учні можуть значно глибше зрозуміти суть енергозбереження. Загалом проєкт тримається на трьох китах – технічних знаннях про енергоефективність, інтерактивному навчанні та просунутому володінні німецькою мовою. Інтерактивність – значить, ми не хочемо, щоб просто учителі отримали просто пасивно від вчителів інформація, теоретична інформація, як буде енергоефективність, що треба робити, ну ми хочемо, щоб вони самостійно працювали. Програма складається з 4 проєктних днів. Учні опитували містян, як вони заощаджують енергію, розказали черкасцям, як можна це зробити, та перевірили показники температури і освітлення у міській раді. Далі провели квести, розповсюдили буклети про збереження енергії серед черкасців. Можу сказати, що вже були інформаційні дні, на яких ми інформували дітей про парниковий ефект, наприклад, також про те, як можна зберегти електроенергію і не тільки електричну енергію, а також теплову, і чим грозить неправильне користування енергією, а також де саме ми втрачаємо в побуті. Дітям таке навчання до душі, адже раніше ніколи глибоко не задумувались про важливість збереження енергії. Нині ж усі вдома економлять та фіксують покази лічильників. Зауважують, завдяки новому підходу за місяць вдалося заощадити кругленьку суму. Будуть працювати на станціях, на уроках німецької мови, де також будуть знайомитися з альтернативними джерелами енергії, а також на уроках фізики, природознавства також проводять вчителі завдяки цьому енергійкісті, енергетичному чемоданчику, як Кіліан сказав, також проводять різні уроки, діти бачать, що є досить багато альтернативних джерел енергії. Чи навчилися діти економити, буде відомо в листопаді. Тоді підбиватимуть результати акції «Збережи енергію». А німецькі фахівці оцінять роботу черкасців. У Черкасах у четвер стартувала кампанія екстреної вакцинації від поліоміеліту. Перший тур триватиме до кінця жовтня. Закупленою за гроші канадського уряду вакциною планують щепити усіх дітей до 6 років. Чи отримали черкаські медики необхідні препарати, як і де вони зберігаються, як проводиться роз'яснювальна робота з батьками малюків з перших вуз, дізнатися про це і проконтролювати процес у Черкаси приїхала заступник міністра охорони здоров'я Олександра Павленко. Перед вакцинацією ребенок осматривается, проводится термонефрия. И спрашиваем у мамы, жалобы есть? Жалоб нет. До медсестри Ольги Чубар цього ранку черга. Вже зробила 15 щеплень. Під кабінетом чекають своєї черги охочі. І їх сьогодні багато, тож цю процедуру вона проведе ще не раз. Сьогодні не купатися, не мочу. Друг температурка міряє кожні 2-3 години, 37,5 збила. Якщо в сім'ї є двоє дітей і одне буде щеплюватися
оральною вакциною, оце буде дитині 3 роки, а меншенькому буде там 5 місяців, і в нього немає щеплень. То оце загрозливо, тоді оці дитині можна заразитися від цієї старшої, бо воно буде з калом виділяти живий вірус. Загалом у 3-й дитячій міській поліклініці отримали 5900 доз вакцини від поліомієліту. Цього вистачить лише на перший тур екстреної кампанії щеплення. Лілія Надолицька зі своїм сином побувала в кабінеті одної з перших. У коридорі саме чекають, чи не буде якої алергічної реакції. Скажімо так, чули новини, чули, що буде, якщо не зробити. Тому все-таки ми вирішили зробити. Взагалі так, це наше уже 3-те щеплення із пологового будинку, тому ми навіть майже не плачемо. На будь-яке щеплення можливі алергічні реакції, кажуть медики. Утім, підвищення температури, набряк ін місця ін'єкції – цілком нормальне явище і не залежить від якості вакцини. Ця сертифікована МОЗом і безпечна, запевняє черкаських мам заступник міністра охорони здоров'я Олександра Павленко. Тому, будь ласка, всі мами, не вагаючись, ніяких протипоказань вакцин особливих немає. Звичайно, якщо дитинка хворіє чи висока температура більше 38, треба просто перечекати і обов'язково з'явитися на вакцинацію. Вакцина досить проста, досить якісна, вироблена французькою дуже відомою компанією. Торік щеплення від поліомієліту зробили половині українських дітей, цього року лише 14%, відзначає заступник міністра. Тож ця кампанія – шанс виправити ситуацію і запобігти поширенню захворювання в Україні. Утім, вакцинування відбуватиметься за згодою батьків. МОЗівська акція є додатковим заходом імунізації, підкреслила Павленко. І зараз перевіряли сьогодні, наприклад, для вашої черкаської однієї з поліклінік, лікарень, дивилися, чи беруться згоди у батьків, як оформлюється документально. Бачимо, що вакцина зберігає в правильних умовах, що документи оформлюються вірно. Якщо батьки прийшли і дали свою згоду, їх дитину вакцинують. Якщо ні, ми не можемо змусити, ми можемо тільки дати можливість. Проходитиме вакцинація від поліомієліту 3 тури і має завершитися до кінця року. Зокрема, у грудні щеплять учнів початкової школи. У Косарях на Кам'янщині запрацював спиртовий завод. Це одна із найдавніших установ спиртової промисловості в Україні. Вона належить до структури державного підприємства «Укрспирт». Востаннє продукцію на Косарському спиртовому заводі випускали 4 роки тому. Відтоді він простоював. Більше 4 років на Косарському спиртзаводі панувала тиша. Через низку економічних та політичних проблем підприємству свого часу довелось зупинити роботу. Нині ж, завдяки спільним зусиллям обласної влади, керівництва «Укрспирту» та Мінагрополітики, виробництво відновили. Це тільки перші кроки, ті, які нам дали можливість отримати і якість, і на сьогоднішній день ми маємо без додаткових вкладень затрати на собівартість виробленої продукції, вони дуже нас радують. Сьогодні на заводі задіяно майже 170 робітників. Це не лише жителі Косарів, а й сусідніх сіл. У тестовому режимі підприємство працює менше місяця. Втім, вже вдалося досягти потрібної якості спирту. Якість, те, що ми зараз по-справжньому побачили, і те, що нам кажуть спеціалісти-технологи, одна із найкращих. І, мабуть, краще, ніж на західних підприємствах спиртової галузі. А зараз ми говоримо про те, що необхідно зробити всі інші умови для того, щоб підприємство мало можливість провести відповідну модернізацію, особливо котельні, яку ми бачили ще з зразка Радянського Союзу. Аби відродити спиртзавод, було проведено масштабну роботу, зауважує очільник області Юрій Ткаченко. І хоча підприємство 4 роки не працювало, вдалося зберегти і колектив, і обладнання. Такі установи саме на часі, наголошує директор департаменту управління виробництвом Баядера холдингу Микола Бабич. Каже, на українському ринку нині є потреба у спирті, адже зараз його завозять переважно із заходу країни. На сьогоднішній день із майже 40 тисяч декалітрів, які за цей проміжок часу спиртзавод виготовив, вони всі вже реалізовані на національну горілчану компанію. І ту горілку, яку сьогодні ми дегустували, вона вже виготовлена якраз із цього спирту. Весь спирт, вироблений на цьому підприємстві, закуповує стратегічний партнер заводу – національна горілчана компанія. За попередніми підрахунками, незабаром Косарський спиртзавод вийде на потужність 110-120 тисяч декалітрів спирту на місяць.
Нині ж тут розробляють подальшу стратегію розвитку задля збільшення обсягів продукції та створення додаткових робочих місць. Зігрітися, а не згоріти через неправильну експлуатацію пічного палення в області майже щодня палять будинки. Щоб попередити пожежі, працівники ДСНС Черкаського району разом із волонтерами та соціальними працівниками пішли в люди. Вони розповідали, як не стати жертвами вогню жителям села Думанці. Кажу, потрусить і дров нарубати. Говорить, сучасним обігрівачам не довіряє, її захищає від холоду піч. А кожну весну собі протусить, сажу. А тоді п'ять аж до того, а вмазати, то вимазую жив. Через 2 роки я продав хату можу. 2-3 це такого. А те, що десь репне чи що, то це підмазую кожен раз. Бо це ж... Тобто доглядаєте? Ну, так? А як же, звісно. А 90-річний дідусь Павло, щоб зігрітися взимку, топить грубо. Розповідає, чув багато про погорільців, тому хату без нагляду не залишає. Ну, я ще її не трогав, не палив. Це вже як буде зима, буде холодно. А цього я висуплю разу все-таки, мені достатньо. Рятувальники разом із соцпрацівниками та волонтерами вже проводять рейди селами, щоб розповісти, як правильно та безпечно отоплювати будинки. Також працівники ДСНС роздали пам'ятки з рекомендаціями щодо використання печей. Ці правила повинен знати кожен, а найбільш уважними мають бути одинокі люди. Сажу трусять, ми їм допомагаємо, або ми трусимо, що вони вже зовсім не в змозі. Раз на рік, в основному це буває весною, дехто восени. Ну це хто як вже по бажанню, так сказати. А так підмазуємо, тріщини деякі з'являються на протязі опалювального сезону. ДСНС попереджає, не можна залишати печі, які топляться без нагляду, сушити на них одяг та на тривалий час відкривати дверці топливника. Перед експлуатацією варто пересвідчитися, що у печі немає тріщин. Також не можна закріплювати на димових трубах антени телевізорів чи радіоприймачів. Співробітники Черкаського міськрайонного відділу протягом тижня проводяться рейди населеними пунктами Черкаського району з метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі від пічного опалення, необережного поводження з вогнем. Останнім часом в області збільшилась кількість даних пожеж за причини пічного опалення, недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Неправильна експлуатація печі стала причиною не одного десятка пожеж у будинках на Черкащині. Тому рятувальники закликають усіх бути пильними та дотримуватись правил, щоб убезпечити себе та оселю від вогню. Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. На Черкащині відбувся випуск учасників пілотного проекту «Нове обличчя кордону». Він стартував ще на початку вересня в рамках реформи Державної прикордонної служби. Перекваліфікацію згідно з європейськими стандартами пройшло 160 кадрових військових. Перші випускники служитимуть на Литовищах – Жуляни та Гостомель. В Оршанецькому центрі Державної прикордонної служби 2 місяці тренувались кращі військовослужбовці країни. Їх навчали вітчизняні та закордонні фахівці охороняти повітряний кордон країни відповідно до європейських стандартів. Серед кращих випускників – старший сержант Світлана Масло із Київщини. Вона хоче змінити відомство на краще. Хотілося б зламати стереотип прикордонника, який, можливо, був не завжди ідеальним для всіх і кожного. Варто було потрапити в пілотний проект, і він виправдає себе в майбутньому, і кожна людина, яка була тут протягом цього навчання, в майбутньому покаже себе з іншої сторони. Про бажання стати прикордонниками європейського рівня заявило майже 400 осіб з усієї України. На конкурсній основі відібрали лише 160. Всі вони із досвідом прикордонної служби. Я впевнений, що в нас все вийде. Всі, хто потрапили сюди, це найкращі прикордонники. І будемо змінювати нашу країну найкраще. Військових навчали вправлятися із новітньою технікою та засобами контролю на литовищах. Вони опанували іноземну мову, етику, проходили фізпідготовку. Перед випуском із кожної дисципліни склали іспит. Держава, Державна прикордонна служба України тобі довірила. І ти виграв конкурс. На випускників пілотного проекту керівництво Держприкордонслужби покладає великі надії. Зокрема, сподіваються, військові не братимуть хабарів. Для цього заохочуватимуть зарплатнею від 8 000 гривень та соціальним пакетом. Спектр обов'язків буде достатньо широкий. Це, по-перше, здійснення прикордонного контролю, в кабіні паспортного контролю, перевірка документів,
перевірка по базах даних, ідентифікація особи і прийняття самовідповідального рішення. Дозволяти в'їжджати чи не дозволяти? Повірте, це дуже відповідальне питання. Вже з наступного тижня ці прикордонники вийдуть на роботу. Вони служитимуть в аеропортах Жуляни та Гостомель. Якщо пілотний проект буде успішним, Держприкордонслужба планує набрати і навчити персонал для роботи в решті аеропортів України. Служу українському народу. Мистецтво проти стресу. У Черкаському центрі реабілітації учасників АТО почали практикувати ізотерапію. Бійцям пропонують порелаксувати із пензликами та фарбами. Поки що такою можливістю скористалися з десяток чоловіків, та організатор сподівається, що новий курс терапії припаде до душі атовцям. Це у вас трава, мабуть? Поле соняшників, так? Вони скромно схилились над аркушами паперу. У кожного позаду своя історія зони АТО, а попереду лікування у госпіталі. Денис Щербак на ізотерапію приходить вже вдруге. Прошлого разу я прийшов, був закріпощений, так і не мог ні розговорювати, нічого. Таке состояние у мене було ще полушок. Сьогодні вже прийшов, через неділю вже мені це лучше чувствую, як сам прийшов. Організувати такі уроки малювання для бійців було спільним рішенням кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету та Черкаського союзу учасників АТО і психологів військового госпіталю. Останні кажуть, бійцям на лікуванні така релаксація конче необхідна. Вони тими подіями живуть і на зараз, тому що від своїх товаришів ніхто не відмовляється. І якщо я демобілізований, то це не значить, що я забувся, де що там відбувалося. Ні. От. І для того, щоб їм допомогти розставити все по поличкам, да, я зараз тут маю собі допомогти в першу чергу. От. Яким це чином можна зробити? Можна таким чином зробити. Чоловіків не обмежують у виборі кольорів чи тематики малюнків, радять малювати лише те, що відчувають. Определенную тематику это уже обязывает к чему-то, понимаете? А тут наоборот, собственно, задача наша какая? Чтобы ребята отвлеклись, чтобы они почувствовали себя немножко уже что на свободе, что они свободны в своих мыслях и немножко, может быть, как-то успокоить те вещи, которые мешают им и комфортно жить. На тепер у Черкаському центрі реабілітації учасників АТО відбулося два заняття ізотерапії. Якщо організатори помітять зацікавленість бійців у таких уроках, кажуть, їх із радістю зроблять регулярними. Чужої біди не буває. Про це вкотре нагадали хлопці з черкаського гурту «Співбратів». Дізнавшись про 18-річну спортсменку із Броварів Анастасію Грицай, у якої через травму хребта відмовили ноги, вирішили підтримати її. І їхній приклад надихнув на добрі справи не одного українця. Галина Мазур розкаже цю історію. Гарячий чай та приємна розмова. На перший погляд може здатися, що гурт співбратів та ця рудоволоса дівчина знають один одного давно. Але насправді це їхня перша зустріч. Анастасія Грицай приїхала в Черкаси, аби познайомитися з хлопцями, адже вони – одні з перших, хто підтримав її у важкий момент. Ще кілька місяців тому Настя активно займалася спортом. Вона навчалася в училищі фізичної культури, отримувала призові місця. Але одного разу звичайне тренування змінило її життя. На тренування упала з штангою, потім відвезли в лікарню, оказалось перелом. Зробили операцію, першу просто зняли компресію зі спинного мозку, потім повторно оперували і поставили пластину, чтобы позвоночник зафиксировался и не было дальнейшего давления на спинной мозг. Ну а дальше уже идет процесс реабилитации, то есть уже как организм восстанавливается. Нині Настя не може самостійно пересуватися. Лікарі дали лише 1% ймовірності того, що дівчина стане на ноги. Але спортсменка не здається. Разом з реабілітологом майже 7 годин на день тренується і вірить, що знову зможе ходити. Підтримали Настю її рідні, друзі, а також ті, хто зовсім її не знає. Серед них – хлопці з гурту «Співбратів». Про Настю ми дізналися завдяки тому, що я спортсмен, займаюся стрільбою з лука. І от спортсмени, вони схильні допомагати один одному. І так сталося, ми знали, що у нас сталася біда така. Поступила до нас пропозиція зняти її відео з словами підтримки для неї. Ну, отак от все і почалося, ми про неї дізналися, зняли її відео-звернення, додали до цього наш кліп. Привіт, ми гурт «Співбратів» із міста Черкаси. Настя,
Ми знаємо, що ти знаходишся у процесі відновлення. Ми дуже хочемо тебе підтримати. Побажати тобі швидкого одужання, гарного настрою і віри у себе. І пам'ятай, все буде так. Настя зізнається, була вдячна хлопцям за таку відеопідтримку. Крім них, Черкаська організація психології та спорту, дізнавшись про Анастасію, відправила листи відомим особистостям. Відповіді зі словами підтримки надійшли з усього світу. Відгукнулася британська футбольна команда Манчестер Юнайтед, американський гімнаст Ден Мілман. А 95-й квартал запросив її на гумористичне шоу. Квитки на концерт надіслав гурт «Бумбокс». Прийшли на зустріч та зробили приємні подарунки Віталій Козловський та дядя Жора. А ось Сергій Бубка виділив річну стипендію. Ну і що мені запам'яталась дуже Єлена Говорова. Я хоч з нею мало спілкувалася, але вона прийшла так несподівано. Така: «Ой, Настя, привіт, ти що там?» Я якраз в той момент пила кока-колу, вона говорить: «Настя, ну тобі ж не можна кока-колу, ти що?» «Какой?» Я говорю: «Та нічого страшного, можна». Анастасія Грицай каже, ці зустрічі надають їй сили. І вона сповнена впевненості, що зможе використати свій шанс відновитися і стати на ноги, а ще вступити до вишу. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту ЧСН «Постфактум» дивіться у неділю 1 листопада. До зустрічі о цій порі.